Минулої весни його мобілізували, а вже у липні під Луганськом важко поранили. Зараз у Руслана зовсім немає сечового міхура і більшої частини кишківника. Про осколки при цьому він взагалі говорить як про дрібниці. Так, в мене ще осколки по цілому тілі, в хребті в мене 3 осколки плюс в тазові. Ви їх відчуваєте? Так. Як це дивиться? Ну, воно таке дискомфорт. Якщо дуже така, якщо лежати на дуже твердій поверхні, то вони відчуваються, особливо на хребті. Австрійські медики вже чекають на Руслана. Перша операція теж була за кордоном. Цього разу вирушати треба 14 квітня. Він буде їхати в реанімобілі з бригадою лікарів. В листопаді, коли його треба було забрати з Австрії, то за ним звідси їздила машина наша львівська. Велика подяка всім, хто поміг зібрати потрібну суму, і всім, хто зараз допомагає, бо сума шалена. Родині потрібно зібрати 20 тисяч євро, бо ще стільки ж вони вже мають. А ще у цього відважного хлопця є мрія. Дуже багато дітей до мене приходило, і хочеться просто завітати в дитячі будинки, в інтернати, в садочки, в школи, просто зайти, привітатися, ну і маленький подарунок там школі зробити, там дитячому будинку. Так Руслан хоче віддячити малечі за їхні подарунки. А от якщо усі разом відгукнуться дорослі, Руслан знову буде здоровим. Допомогу йому можна переказати на картковий рахунок, який бачите на екрані. Ірина Вещишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.